Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – аварійність на дорогах Дніпропетровщини та основні порушення правил дорожнього руху. У нас в гостях Юрій Похвалитий, інспектор відділу реагування патрульної поліції Дніпровського районного управління поліції. Пані Юріє, вітаю вас. Аварійність на дорогах існує і також всі забувають про безпеку дорожнього руху. Розкажіть, будь ласка, які профілактичні заходи проводять поліцейські? Зараз поліцейські Дніпропетровщини проводять практичні заходи, спрямовані на зниження аварійності та безпеку дорожнього руху. Під час місячника безпеки відпрацювання проводяться в Петриківському районі, Селанянському, Царичанському та Дніпровському районах. І триватиме це відпрацювання з 15 березня по 14 квітня 2023 року. Для проведення таких заходів були створені мобільні групи з числа поліцейських відділу реагування патрульної поліції Дніпровського районного управління та працівників управління патрульної поліції Дніпровської області. Патрулі сконцентровані в місцях, де відмічається значна інтенсивність руху транспорта, пішоходів, автомагістралях, розв'язках та на аварійно-небезпечних ділянках. А скільки адміністративних порушень у сфері дорожнього руху зафіксовано з початку відпрацювання? Коли цей початок стартував? З 15 березня 2023 року на території Дніпровської оперативної зони правоохоронці виявили понад 826 порушень. Адміністративних порушень у сфері дорожнього руху. Серед них порушень правил користування ремнями безпеки 179, 67 порушень було виявлено у нас керування транспортними засобами особами, які не мали відповідних документів на право керування транспортними засобами або не пред'явили їх для перевірки. Також було виявлено 48 порушень швидкісного режиму. За керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння або наркотичного було складено 28 адміністративних протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І вказані протоколи були направлені до суду для подальшого розгляду. Тобто, якщо дивлячись на цифри, статистику, ми можемо сказати, що лідером серед правопорушень у нас є яка адміністративна там правопорушення? Це у нас користування ременями безпеки або мотошломами. Тобто, найбільше забувають, як правильно так користуватися ременем безпеки та мотошломом. А чи проводиться якась робота з неповнолітніми? Адже знаємо, що вони теж є учасниками дорожнього руху і забувають іноді про правила. Під час місячника безпеки дорожнього руху основними є нагадування всім категоріям учасників дорожнього руху про безпеку на дорозі. Особлива увага приділяється поведінці неповнолітніх на дорозі. В разі, якщо ми фіксуємо порушення з дітьми, то повідомляємо про це ювенальних поліцейських, батьків неповнолітніх, і обов'язково спілкуємося з ними про те, що вони є учасниками дорожнього руху та обов'язково повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Так, пане Юрію, що варто знати, про що варто пам'ятати, коли ти є учасником дорожнього руху? Хотілося б нагадати всім категоріям учасникам дорожнього руху про безпеку на дорозі. Поліція Дніпра закликає всіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху, бути відповідальними на дорозі. Прохання до батьків нагадати дітям про правила безпечної поведінки на дорозі та про необхідність бути уважними на проїзній частині. А профілактичні заходи ще будуть продовжуватись, проводитись якісь? Профілактичні заходи будуть проводитися ще до 14 квітня 2023 року. Тобто заходи тривають, проводяться. Це чотири райони, про які ви назвали на початку, чи ще якісь райони будуть? Я назвав Дніпровську зону, також ці заходи проводяться на територіях і Полоградської оперативної зони, це по всій області вони проводяться. В цих
Синільниковська оперативна зона, Павлоградська, Новомосковська, ну і всі зони, по яким проводиться це відпрацювання всієї області. Дуже дякую вам за фахову відповідь. Ми маємо пам'ятати так, що якщо ти є учасником дорожнього руху, про усі необхідні так правила. Це якщо ти і водій, і якщо ти просто безпосередньо пішохід на дорозі, так? Да. Це безпека – це життя, тому треба дотримуватись правил безпеки. Так, дякуємо вам за фахові відповіді на ваші запитання. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про аварійність на дорогні пропотрощення, основні порушення правил дорожнього руху. Гостем нашої студії був Юрій Похвалитий, інспектор відділу реагування патрульної поліції Дніпровського районного управління поліції. З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».